Світлин 15, на них зображені джерело питної води Дніпр, очисні споруди, зразки нового та старого обладнання, яке Миколаївводоканал використовує або використовував для забезпечення населення міста водою. Все нове, якщо чесно. Ну все нове, якщо чесно. Весь процес для мене захоплюючий. Дитині було цікаво. Дізнався про те, що виявляється, якщо латаття росте в річці, значить вода чиста. У нас у Південному Бузі їх дуже багато. Ось. Люди мають розуміти, звідки береться вода, раціонально її використовувати і розуміти, куди вона йде після її використання. Для обізнаності містян, пояснює мету цієї виставки її організаторка Ганна Слободянюк-Монтавон. Ми в першу чергу хочемо, щоб мешканці більше знали, щоб вони розуміли витрати електроенергії на цю послугу, яку вони вже зараз отримують, щоб вони розуміли, що більше тисячі людей щодня працює для того, щоб вода була в місті. І для мене найголовніша обізнаність, вона знімає вірогідність або зменшує вірогідність маніпуляції і наганяння страху, і підвищує рівень лояльності. Делегація з Німеччини на чолі з Ганною Слободянюк-Монтавон, яка також живе в Німеччині і займається питанням постачання питної води до країн Європи, приїхала в понеділок. Протягом тижня вони обговорювали з робітниками водоканалу питання щодо очищення питної води, її ефективний забір тощо. Це важливий етап роботи нашого міжнародного обміну досвідом. Для підприємства, для такого великого підприємства, як водоканал, дуже важливо крокувати вперед, розвиватися. І ми це робимо. Ми постійно прагнемо до покращення якості своїх послуг. І нам було важливо побачити європейський підхід до роботи і перейняти його для роботи зі своїми відвідувачами. Мета проєкту не технічна, мета проєкту – познайомити людей з структурою підприємства, тому що ми дуже часто стикаємося з негативним ставленням до нас, і нам хочеться показати, що це дуже складна система, яка працює для того, купа людей задіяна у тому, щоб вода з річки Дніпро потрапила до кранів у Миколаєві. Своїми враженнями від відвідування потужностей водоканалу діляться іноземні делегати. Мене найбільш вразив розмір інфраструктури, те, що вона була спланована, вочевидь, для більшої кількості населення. І вражає те, що підприємство змогло адаптуватись до нових демографічних умов. Виставка разом з консультантами в Каштановому сквері працюватиме і завтра з 11 до 17 години. Олександр Гордієнко, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв.